Люди проти свиней повстали на Івано-Франківщині. 2005-го мешканці села Ланів Галицького району віддали в оренду земельні паї під будівництво нової свиноферми. Та згодом про це пошкодували. Гроші за оренду невеликі, обіцяних робочих місць нема. Зате є сумний досвід сусідів, де така ферма вже існує. Звідти постійно смердить. Аби уникнути такого, у своєму селі місцеві протестують. У Ланівському сільському клубі і пальця нема де просунути. Люди хочуть іще раз почути, що саме збудують на їхньому мальовничому пагорбі. Передусім ми зведемо сучасну свиноферму, будівництво якої базується на використанні новітньої технології, згідно з захистом охоронного середовища. Свинокомплекс належить іноземним інвесторам. Свою діяльність вони розгорнули у 28 селах Прикарпаття. Лани – одне з них. Переконують, кілька років тому розпочинали тут роботи, маючи на руках усі необхідні дозволи і згоду громади. Чому ж цьогоріч селяни передумали, не розуміють. Ті пояснюють. У 2005 році іншого інвестора не було. Люди тоді вітали, тому що свинокомплекс, будівництво буде робочі місця. Люди хвилюються. Їхнє село в низовині, тож усі відходи свиноферми, кажуть, стікатимуть до них. Інша загроза – лишитися без питної води. Там рядом, недалеко, збірник стоїть, яке п'ють воду з цілого села люди, а він там хоче класти лагуни, аби там сечівка та сходила. Мешканці Тустані за 10 кілометрів від Ланів діляться враженнями від свиноферми у своєму селі. Кажуть, відходами від свиней там удобрюють поля. Звідти постійний сморід. То особливо вечором чути дуже, що вікна закриваємо, що замість того, щоб свіже повітря пускати до хати, то ми мусимо закривати вікна на цей очі слізяться. Ну і, можливо, і хворіємо від того, я знаю. От чоловік тільки що хворів, що от три дні лежав. Керівник свиноферми не заперечує, смердить та недовго. До трьох днів може стояти запах на полях, коли ми підживлюємо органічними добривами. Свою думку про свинокомплекс мають івано-франківські екологи. Відмовляти чужоземним інвесторам через сморід у селах не можуть. Мовляв, такого не передбачає законодавство. Застарілі технології, де вже ірландець, чи поляк, чи чех не хоче того бачити на своєму подвір'ї, нам це здається новинкою, але це і шкода. Може бути нанесена шкода. Тобто ці всі проекти, ці всі устаткування мали би проходити екологічну експертизу, як проходять проекти. І проекти, відхилення від проекту повинно наступати зразу призупинка діяльності цього інвестиційного потоку. Депутати районної ради винуватять за надання дозволів на свинокомплекс своїх попередників. Кажуть, таке виробництво в цій місцині небажане, адже поряд заповідник. У нас рядом територія Національного природничого парку, в районі заповідник Давній Галич. І ми можемо поставити хрест на туристичні перспективи нашого району. Ланівці ж просять підтримки у влади і готують протести проти свиней. Знову зберуться цієї п'ятниці. Світлана Лунгор, Марина Криворотова, Івано-Франківщина, програма «Вікна», СТБ.